Наразі, шановні друзі, ми раді вітати в нашому університеті пана Романа Шеремету, професора школи менеджменту при УЗРХЕД, при університеті Кейс Вестерн Резерв у Сполучених Штатах Америки. Роман Шеремета виходить з України, життєвий шлях якого вражає. Він має докторську ступінь, є одержувачем багатьох науково-дослідних і навчально-методичних грантів. Він занесений до топ кращих українських мислителів за версією журналу Forbes. Має понад 60 публікацій у Scopus, і дослідження пана Романа відноситься до експериментальної та поведінкової економіки, який ще в нас доволі не розвинутий. Але ще більше вражає життєва позиція пана Романа. Я знаю, що за останні 5 років ви працювали майже з усіма урядами українськими. Також ви є учасник низки просвітницьких проєктів для україномовної аудиторії. І також ми щиро дякуємо вам, що ви приєдналися до нашого проєкту «Відкритий університет». Отже, слово передаю нашому гостю. Дуже дякую за такі гарні слова, за привітання. Теж радий усіх вас бачити. Всіх, хто в аудиторії слухає нас, також ті, хто буде дивитися запис. Ми будемо говорити про експерименти в економіці. І якби подивити, ось це такий приблизно план, який я сьогодні спланував для нас, для нашої дискусії. Ми поговоримо про економічну науку, про експерименти в економіці і про сучасні тенденції в експериментальній економіці. Наперед я прошу вибачення вас за те, що якщо я буду якісь мати помилки українською, чи на слайдах знайдете помилки, тому що я викладаю англійською мовою, закінчив докторантуру тут в Сполучених Штатах. І, в принципі, всю свою академічну кар'єру, в тому числі написання статей і наукових праць, і викладання, завжди веду англійською мовою. Тому українська, хоча це моя рідна мова, мені складніше працювати в такому робочому режимі. Але, знову ж таки, я постараюся якомога правильно теж це все припіднести. Деяка термінологія, може, буду використовувати англійські терміни, але загалом буде це в українському форматі. Так ось, почнемо з того, що буде мати таку деякі роздуми відносно того, що таке економічна наука. Справа в тому, що коли я навчався в Україні на економічному факультеті в нафти і газу в місті Івано-Франківську, потім вже в Києво-Могилянській академії на магістратурі, цікаво, що визначення, навіть що таке економічна наука, в мене було трохи інакше, ніж те визначення, яке, наприклад, сьогодні є в найбільшій організації світу економістів, там American Economic Association, то так ось ця організація, найбільша організація економістів у світі, ми коли раз в рік з'їжджаємося, то, як правило, по дуже таких великих містах, де є дуже багато готелів, тому що приїжджає більше 10 тисяч економістів з цілого світу на ці конференції. Так ось ця організація, вона ніби як має таке більш-менш стандартизоване визначення сьогодні економічної науки, і воно виглядає приблизно десь так, що економіка – це є наука, яка вивчає поведінку економічних суб'єктів в рамках дефіциту. Тут якби такі три основні елементи, що це є поведінка людей, тому поведінкова економіка – це вже якби є мейнстрім. А експериментальна економіка, коли ми вивчаємо реальну поведінку суб'єктів, от якраз це одна складова цього визначення. Друге – це те, що є певні суб'єкти, які ми вивчаємо. Ці суб'єкти – це і домогосподарства. Це ось, якби то сказати, ось ця частина, коли людина або домогосподарства приймають рішення в своїй якби психології. Це є фірми, тобто це є якісь, скажімо, будівництво будинків, чи це є виробництво нових продуктів і послуг, і це є уряд. Оце якби три такі основні суб'єкти, і ці три суб'єкти якраз ми вивчаємо, як вони приймають рішення,
І дуже важливо, що це третя частина цього визначення, що такі рішення приймаються в умовах дефіциту або в рамках дефіциту. Тобто ми хотіли би дуже багато, а насправді можемо не так багато. У нас кошти якби обмежені, ресурси обмежені, час обмежений, а бажання, ну, як правило, не обмежені. Тому, якби, дуже важливо, щоб ви зрозуміли, що навіть от визначення економічної науки, воно йде десь в такому ракурсі. Тому що, коли я, знову ж таки, навчався в Україні, мені, як правило, давали визначення, що там економіка – це наука про господарство, про те, як відбувається виробництво і так далі. І це дійсно є частина того, але на сьогодні економічна наука стала більш ширшою. Вона вивчає взагалі поведінку економічних суб'єктів в рамках дефіциту. Тепер відносно того, чим, якби то сказати, економічна наука, економісти, можливо, відрізняються від інших соціальних наук. Тут є досить таки важлива різниця. От я покажу її на прикладі кореляції та причинності. Тобто ідея яка? Якщо ви побачите, наприклад, кореляцію між двома змінами іксом та ігреком. І ми сьогодні будемо обговорювати певні такі кореляції, я будемо говорити про експерименти, як встановлювати не тільки кореляції, але причинність. Ідея яка, що коли ти бачиш, що є X, є Y, і якийсь є взаємозв'язок між X та Y, так ось ця кореляція насправді ще нічого не означає. І я дійсно можу сказати, що вона от реально нічого не означає в плані причинності. Якщо ми говоримо про передбачення, якісь прогнози, ми знаємо, що X і Y має якийсь такий взаємозв'язок, ми можемо зробити прогноз. Тому що ми знаємо, якщо ми будемо бачити більше X, ми, напевно, будемо бачити більше Y, тому що там, скажімо, зв'язок між ними пропорційний. Але в плані причинності, тобто причинно-наслідкових зв'язків, чи дійсно X приводить до Y, такого висновку ми зробити не можемо. Дам вам декілька прикладів. От, наприклад, один такий факт, що я називаю це озером морозиво. Тобто ідея яка? Коли подивитися, поставити на осі іксів кількість морозива, скільки їдять люди, а на осі ігреків кількість людей, які топляться в озері, або там в річці, або в морі, так от зв'язок буде прямо пропорційний. Буде досить така чітка кореляція, і получається, що ніби люди, які їдять більше морозива, відповідно топляться в озері. І тут же починаєш собі придумувати, які то теорії можуть пояснити це. Ну, напевно, люди там наїлися, великі животи, і розслабилися, пішли на дно і так далі. Ну, насправді, ви розумієте, що кореляція ця є, як ми називаємо її, це є spurious correlation, або випадкова кореляція, або несправжня кореляція. Тобто ідея яка, що кореляція дійсно присутня, але взаємозв'язку між морозовим і озером причинного немає. Хтось може з слухачів може підказати мені, яке саме пояснення цьому феномену. Чи ви в чаті можете відповісти, чи можливо вживу, якщо у когось є пояснення цьому феномену. Чому озеро і морозиво прямо пропорційно корелюють? Тому що влітку збільшується споживання морозива і кількість тих, хто купається. Дякую. Тобто є третій фактор, який призводить як одне, так і інше. І в даному випадку це сезонність, температура, коли тепліша погода, люди більше споживають морозива, люди більше купаються і відповідним чином топляться в озері. Тобто насправді, якщо б ви проконтролювали в регресійному аналізі кількість людей, які топляться в озері, поставили температуру і морозиво, і ще декілька факторів, то морозиво би не мало взагалі ніякого впливу на ту кількість людей, які топляться в озері. До речі, можу навіть навести такий приклад, коли кореляція є позитивна або пряма, прямо пропорційна, а насправді причинність негативна. От дивіться, коли ми дивимося, наприклад, лікарі допомагають людям вижити. І от якщо б взяти ймовірність того, що людина вижила, і того, як часто вона відвідує лікаря.
І ви подивитеся, що кореляція така буде негативна. Тобто, чим люди більше відвідують лікаря, тим менше шансів у них вижити. От виходить, якщо б ви тільки подивилися на цю кореляцію і зробили висновок на основі цієї кореляції, ви б зробили висновок, що лікарі вбивають людей. Знову ж таки, парадоксально негативна кореляція, але причинно-слідковий зв'язок насправді позитивний. Ми це знаємо, що лікарі допомагають людям. Тобто, якщо б ми взяли, людина відвідала лікаря чи не відвідала, і ми знаємо, що відвідавши лікаря, у людей більша ймовірність вижити, мати краще здоров'я і так далі. Але проблема, що в кореляції ми побачимо, що люди, які відвідують лікаря, це вже є хворі люди, як правило. Або люди, в якихось є проблеми. Людина, в якої є рак, там чи ще якась така важка хвороба, вона часто відвідує лікаря. І, відповідно, дуже хворі люди дуже часто відвідують лікаря. І виходить такий парадокс, що хворі люди будуть помирати частіше. І виглядає, що ніби хворі люди і що лікарі вбивають людей. Хоча це зовсім парадоксально неправильно. Кореляція негативна, а причинність позитивна. Тому, коли ми дивимося на кореляцію, на жаль, ми не можемо зробити майже ніякі висновки. Окрім передбачування, тобто робити прогнози, коли там один фактор збільшується, то ми можемо прогнозувати, що другий теж зросте, але відносно причинності ми не можемо робити прогнози. Дам ще один приклад по навчанню в Сполучених Штатах. Приблизно така статистика, що на один додатковий рік навчання загальна річна зарплата в тебе збільшується десь на 4 тисячі доларів на рік. Тепер помножте це на вашу продуктивність праці протягом всього свого життя. І виходить, що ви таким чином десь протягом свого життя будете получати десь на 1 мільйон більше. Тобто, якщо ми говоримо про життєвий ваш дохід, він буде на 1 мільйон більше доларів в Сполучених Штатах, коли ви закінчите там бакалаврат. Тому, виглядає, що навчання призводить до того, що люди заробляють більше грошей, хоча насправді, знову ж таки, це і кореляція. Кореляція, тому що це ми побачили, як корелює навчання з рівнем доходу. Питання, чи є дійсно причинність? Чи дійсно навчання призводить до того, що люди заробляють більше грошей? Так от, для того, щоб показати цю причинність, нам потрібно ще зробити дуже багато роботи. До речі, в економіці ми дійсно є дослідження, і Девід Кард, і там багато людей, які займалися цим питанням, і в принципі показали, що дійсно є причинно-наслідковий зв'язок, що дійсно, коли люди навчаються, це призводить до покращення не тільки їхнього рівня доходу, але і покращення їхнього самопочуття і задоволеності життя, і покращення сімейного стану, і ймовірність того, що у вас буде більше задоволення сімейним станом, ваші діти будуть мати кращий рівень навчання в майбутньому і так далі. Дуже багато факторів, які саме спричиняються від того, що ми отримаємо освіту. Так от, щодо економічних досліджень, я вже і сказав, що ми відрізняємося від соціальних наук в основному в тому, що економічні дослідження спрямовані саме на виявлення причинно-наслідкових зв'язків. Нам важливо не просто кореляція між X-ом і Y-ком, але нам важливо знати, що коли ми змінюємо X, тобто, скажімо, з нуля до одиниці, то ми знаємо точно, що саме зміна X-а призвела до зміни Y-ка. Тобто, що наш додатковий рік навчання в університеті привів до того, що ми більше заробляємо фінансів. Так от, як ми це робимо в економіці, в економічних дослідженнях? У нас є певні методи, які особливо за останні 20-30 років вдосконалилися. За це відомі економісти, економетристи получали Нобелівські премії. Ми використовуємо для цього, звичайно, один такий самий стандартний спосіб – це мультиваріаційна регресія. Але, звичайно, проблема з мультиваріаційною регресією в тому, що все одно ми не зможемо проконтролювати всі фактори. Отак, наприклад, в прикладі озера Морозова, якщо б ми доклали там температуру, то, в принципі, кореляція між озером Морозовим би зникла, тому що температура би забрала для себе, вона би мала основну пояснювачу силу.
Але взагалі починати можна з мультиваційного регресійного аналізу. Звичайно, з таким підходом важко буде опублікувати, скажу, статтю в провідному міжнародному журналі, тому що, знову ж таки, неможливо просто реально проконтролювати всі фактори, які би тільки впливали на ту зміну Y, окрім X. Тому, як правило, ми використовуємо більш такі sophisticated, трошки складніші методи, які називають там інструментальні зміни, регресійний розрив, методи різниці, модель відбору Хекмана, Джеймс Хекман, один з Нобелівських лауреатів, який якраз отримав Нобелівську премію за цей метод відбору. Ну і, звичайно, якби то сказати, золотий стандарт в економіці і в будь-якій науці – це є контрольований експеримент. А можливо, буде можливість, я колись більше поговорю в деталях, вже, можливо, з викладачами, про ось ці методи економічних досліджень, які от реально ми використовуємо для того, щоб показати причинність. І це дуже, до речі, суттєво відрізняється в економічній науці, скажімо, як я побачив, в Україні і в світі, особливо в провідних країнах світу і в провідних університетах світу, що вся наука економічна побудована саме на даних, на аналізі об'єктивних даних, фактів, виявлення причинних зв'язків, а не просто якась там теоретична, абстрактна модель, там якийсь обсудження, там методологічні удосконалення там чогось і так далі. Це, як правило, у нас вважається така демагогія, і ми займаємося реально наші дослідження, як правило, всі побудовані на фактичному аналізі статистичних даних і з використанням причинно-наслідкових методів. Але, знову ж таки, ідеально в будь-якому випадку цей контрольований експеримент. В будь-якій науці, особливо, як маємо, коли ми говоримо про точні науки, чи це фізика, ми у фізиці беремо, як ми вивчаємо закон гравітації, там чи тяжіння, ми беремо об'єкт, його кидаємо, вимірюємо швидкість, повторюємо його багато разів, і таким чином ми можемо сказати там, що ми винайшли певну закономірність. У фізиці те саме, ми там, скажімо, дивимося, підігріваємо температуру в тих самих умовах, і ми змінюємо температуру і дивимося, при якій там температурі буде там випаровуватись вода, наприклад. Ну, це для прикладу, але ідея яка, що експеримент – це є золотий стандарт в науці, і навіть в економіці експерименти якраз використовуються для виявлення причинності. І ще одне, що я би хотів сказати, що важливо, це вже якби третій крок. Тобто, якщо ми побачили кореляцію, це якби перший такий крок. Він, в принципі, я знову ж таки кажу, що він не є дуже інформативний, але він є хорошим кроком, з якого можна розпочинати аналіз будь-яких там, скажімо, закономірностей, будь-яких економічних законів. Ми можемо там поставити рівень безробіття і інфляцію. І подивитися, яка кореляція є між безробіттям і інфляцією. Але, знову ж таки, кореляція – це тільки початок. Друга частина, ми намагаємося виявити причинність, тобто ми використовуємо відповідні методи, і в тому числі, можливо, експериментальний метод, про який ми сьогодні поговоримо більш детально, для того, щоб виявити якраз причинність того, що дійсно X веде до Y, X спричиняє Y. Ну і остання, третя річ, яку ми повинні були би зробити, якби ви мали оці три основні елементи у вашій науковій праці, і правильно це все зроблено, у вас і дійсно є реальні шанси потрапити в потужний міжнародний економічний там журнал. Це третій елемент – це механізми. Тобто ми знаємо, що X спричиняє Y, але ми теж вивчаємо, через який саме механізм. Тобто бачите, така діаграма, що X дійсно веде до Y, але, як правило, чому так відбувається? Тобто X, як правило, впливає на Y через певні механізми. А я вам сьогодні покажу такий приклад. Давайте зразу підемо до цього прикладу. Релігія і добробут. Чому я привів цей приклад? Тому що декілька років тому назад я написав книгу разом з науковцями нашої і країни. Це було, в нас було десь, якщо не помиляюсь, 19 науковців з
5 країн світу, ми написали цю книгу «Реформація, успіх Європи і шанс для України», в тому числі мій колега, який ось тут на цій фотографії, Вернон Сміт, взяв участь, ми разом з ним написали про вплив реформації, що це було суцільно-релігійне, якби таке явище, але воно мало колосальний вплив і на економіку Європи. Однакраз разом з Верном Світом, Смітом ми написали оцю частину в цій книзі, і я цю книгу редагував разом з Олею Романенко, з українським економістом. І якраз на базі цієї книги от є у нас такий графік, з чого ми починаємо цю книгу, перший розділ цієї книги, що протестантські країни, взагалі, кажу, реформація, це було соціально релігійне і навіть частково політичне така подія, але от цікаво, що ті країни, протестантські країни, які пройшли через оцю реформацію, ми говоримо про реформацію Мартіна Лютера, ну, вона почалася, якби рахується з Мартіна Лютера в 1517 році, якби це рахується такий день, рік реформації. Так от, країни, які є протестантські, або якби які пройшли через цю реформацію, в середньому десь на 13,5 тисяч доларів багатші, виходячи з показника ВВП на душу населення, ніж країни, які не є протестантські, або країни без протестантів. От бачите, я розділив тут протестанти, католики і мусульмани. Ну, якби базовий нульовий рівень – це люди, які не мають ні протестантів, ні країни, які не мають ні протестантів, ні католиків, ні мусульманів. Тобто це все, якби, все інше. Так от цікаво бачити, що, получається, є така кореляція, і саме реформація мала дуже колосальний вплив, принаймні кореляційний. Знову ж таки, це кореляція. Ми почали з першого того пункту, де ми показали, що є така цікава взаємозалежність між протестантизмом, країнами, які пройшли через реформацію, і країнами, які не пройшли через реформацію. Так це тільки кореляція. А друге, ми повинні доказати причинність. Тобто ми повинні використати ті методи, які використовуються в економіці, в економетриці, виявлення причинності. Так от, економічні дослідження показують, що є дійсно причинно-наслідковий зв'язок. Що саме реформація, яка відбулася в 17-му році, 517-му році, період Мартіна Лютера, вона мала причинно-наслідковий зв'язок на добро, на економічний добробут Європи і країн, які взагалі прийняли цю реформацію. А ця причинність доказується якраз там через методи інструментальних змінних, бо це як саме в нас є такого типу дані, і цей метод. Ці інструментальні зміни, такі як відстань до Віттенберга, географічне положення, історичні катастрофи, там різні використовують інструментальні зміни, і всі вони говорять про те, що дійсно є причинність, тобто є причинно-наслідковий зв'язок реформації на економічний добробут країн. Так, це от другий елемент. І от третій елемент – це є механізми. Тобто, через які механізми відбувалася ця причинність? Чому протестантська от реформація привела до економічного зростання країн Західної Європи? І отут, якраз в книзі, ми якби розкладаємо ці причинні механізми, наприклад, там такі як релігійна свобода, освіта, трудова етика, підприємництво, соціальна етика, громадське суспільство, інституційні зміни. Тобто відбулося вплив реформації на економічне зростання Європи через ці механізми. І таким чином ми якби зробили дослідження, починаючи з кореляції, потім причинність і потім механізми. Отаким чином приблизно відбувається економічна наука. Тому це якби був перша частина нашої дискусії, як я казав, ми говорили про економічну науку загалом. Сьогодні, от зараз, я би хотів більше дати уваги саме на експерименти, і от як ми використовуємо експерименти для виявлення причинно-наслідкових зв'язків в економіці. Яка суть експериментального методу загалом? Перш за все, двоє людей, які я хотів би сьогодні представити, це є Вернон Сміт і Річард Теллер. Так склалося в моєму житті, що моє життя пов'язане з обома цими
людьми. Вернон Сміт, він заснував, взагалі вважається батьком експериментальної економіки, він отримав Нобелівську премію у 2002 році. Після закінчення своєї, до речі, він отримав Нобелівську премію за ті експерименти, які він проводив в Purdue University. Я закінчив свою докторантуру саме там. І цікаво, що після закінчення докторантури я поїхав працювати в Каліфорнію, вже де Вернон Сміт працював вже як би сказати, він переїхав туди працювати, і я працював разом з ним 4 роки. Мій хороший колега, друг, тому в мене поєдналося трохи життя з ним. Ми теж багато в чому подібні, в тому плані, що він теж є віруючий християнин, він якби людина має певні такий самий світогляд, як я маю. Тому нам взагалі дуже цікаво проводити час спільно. І разом в Україні ми з ним були 10 днів, пару років тому назад ми такі робили тур разом з Верноном. А Річард Теллер, він батько поведінкової економіки. Тобто Вернон Сміт – експериментальна економіка, Річард Теллер – він поведінкової економіки. Він отримав Нобелівську премію, мені здається, в 2017 році. Якраз за поведінкову економіку він використовував експериментальні методи для проведення, знову ж таки, відповідних поведінкових досліджень. І так, знову ж таки, цікаво, за збігом обставин чи якоюсь такою долею, Річард Теллер, він випускник нашого департаменту, де я зараз працюю. От він якраз вийшов з Кейс Вестерн, він навчався економіці і свій час вже став, але звичайно це було давним-давно ще до мене, і він зараз є батьком поведінкової економіки. Так от, це двоє людей, які мали колосальний вплив саме на цю сферу, і може тепер ви розумієте трошки, чому я зацікавлений саме в цій сфері і чому мої дослідження саме в цій сфері, тому що частково, кажу, моє життя пов'язалося з цими людьми. Але повернемося до суті експериментального методу, як я вже сказав, він полягає в наступному. Ми починаємо з гіпотези, яка, як правило, базується, скажімо, на якійсь теоретичній моделі чи якомусь законі економічному, який чи якомусь навіть припущенні. Але є гіпотеза, обґрунтована гіпотеза. Після цього ми сплановуємо експеримент. Ми проводимо рандомізацію вибірки, ми робимо певні маніпуляції, процедури, вирішуємо, чи це буде лабораторний експеримент, чи це буде онлайн експеримент, чи це буде взагалі і вуличний, або, як би то казати, польовий експеримент. Ну і, звичайно, після того, як ми провели експеримент, ми робимо аналіз даних. Для цього ми використовуємо там непараметричні тести, чи регресію, чи, ну, багато чого можна проводити, знову ж таки, це вже деталі. Як ми проводимо цей експеримент, ми починаємо з того, що у нас є мета, ми розробляємо дизайн, ми рандомізуємо нашу вибірку в різні маніпуляції, і після того ми проводимо експеримент, і дуже важливо, ми заплатимо або фінансово стимулюємо наших учасників експерименту, бо все ж таки це економіка. Все ж таки це економіка, і таким чином ви розумієте, якби то сказати, в економіці все, ну, важливим елементом є це фінансові стимули. Навіщо взагалі проводити експерименти в економіці? Перше, нам потрібно, до речі, дуже цікава стаття, якщо ви колись будете мати можливість її прочитати, її написав Вернон Сміт ще в 94-му році. Навіщо проводити експерименти в економіці? Якщо я не помиляюся, це було в журналі Journal of Economic Perspectives. Якщо в мене посилання будуть всі в кінці, я цю презентацію дам вам в вільному доступі, тому ви зможете передивитися ці посилання особисто. Так от, він навів таких, якби, 7 основних пунктів. Перше, ми використовуємо експерименти для того, щоб протестувати там економічну теорію, для того, щоб виявити поведінкові закономірності, для того, щоб створити, можливо, нову теорію, для того, щоб доповнити емпіричні дослідження, можливо, порівняти певні інституції, можливо, навіть оцінити реформи. До речі, дуже багато досліджень саме Вернона Сміта на початку, це були дослідження, експериментальні дослідження в різних інституціях. От, наприклад, якщо взяти електричний, чи як би правильно сказати,
маркет електронний чи електричний маркет або електроенергії, маркет або ринок по електроенергії в Австралії і в Новій Зеландії. Це вже зараз мультимільярдний ринок доларів. Так от цей ринок, правила, за яким працюють аукціони в Австралії і в Новій Зеландії, це ті правила, які в свій час Вернон Сміт протестували в лабораторних умовах. Вони їх тестували, вони регулювали цей ринок, і таким чином ті зараз багато є ринків, які були протестовані в лабораторіях, і сьогодні ці ринки працюють в різних країнах світу на мільярди, а то вже й трильйони доларів. Тому дуже важливо використовувати експерименти саме для порівняння інституцій, оцінки певних реформ. До речі, навіть Світовий банк сьогодні проводить певні експерименти в Африці навіть на рівні країн. Тобто, коли країна має там 30 областей, і вони дають фінансування цим областям, 15 областям вони дають таке фінансування, а 15 областям вони дають інакше фінансування. І дивляться, чи буде різниця в результатах, коли проводиться різного типу фінансування. Ну і, звичайно, коли проводиться якийсь дизайн нового ринку, то теж можна його протестувати, провести експеримент, і таким чином ми можемо це зробити. Окей, ну продовжуємо. Тобто ми говоримо, ця стаття, знову ж таки, Верна Сміта, навіщо експерименти в економіці. Тож цікаво поговорити про основні принципи експериментів. Тобто як ми проводимо, на яких принципах ми будуємо експерименти. От, якщо я не помиляюся, ці принципи я взяв від Андреаса Ортмана, теж стаття, яка була опублікована в експериментальній економіці, в журналі Experimental Economics. Так от, якби такі є основні чотири принципи. Перше – це прозорість правил. Тобто ми дуже дбаємо про те, коли ми робимо експерименти, щоб люди точно знали, які є правила проведення експерименту. Тобто, щоб це не було якось там, щоб вони точно знали, що якщо я прийму таке рішення, то станеться так. Якщо я прийму таке рішення, то станеться так. Теж повтореність випробувань. Важливо, щоб експеримент був неодноразовий, а щоб його провести декілька разів, і щоб людина мала можливість попробувати себе в цьому експерименті, в ракурсі там покупців, продавців, там чи взагалі гравців певної ігри і так далі. Важливо дуже фінансові стимули, це не красно, тут долари стоять там, чи гривні, чи інша якась валюта, де люди дійсно мають стимул для того, щоб приймати економічно правильні, фінансово правильні рішення. Що за твоїм рішенням іде певна відповідальність. Це не просто якісь, як би то сказати, гіпотетичне запитання, а що би ви зробили в цій ситуації? Ні, ти робиш рішення в цій ситуації. Дуже важливо, от я проводив один експеримент в Австралії недавно, де ми робили, це був польовий експеримент, де люди плавали в басейні, ми вивчали питання конфліктів. Ми наняли акторів, актор пригає в ту лінію, по якій плаває, скажімо, людина, і актор просить тієї людини, каже, я перепрошую, у мене завтра турнір, чи можете ви посунутися в іншу лінію? Мені тут треба, і ми ніби вивчаємо, наскільки, як оце рішення віддати ресурс комусь іншому, залежить від багатьох різних чинників. Так от, що саме цікаво, коли ми, наші актори запитували таке запитання, то біля 40% людей погоджувалося піти в іншу лінію в басейні. Коли ми це саме запитання з тої самої вибірки, з того самого басейну запитали людям, сказали, дивіться, якщо би до вас, але не тим, які плавають, а ті, які збираються тільки плавати, якщо би до вас хтось підійшов і попросив вас, і сказав би вам, дивіться, у мене завтра турнір, і мені треба плавати, чи могли б ви поміняти цю лінію? Чи ви б поміняли цю лінію? Чи ви б змінили цю лінію? І, як правило, більше 80% людей кажуть, да, ми б змінили, да, ми б поміняли, ми б перейшли в іншу лінію. Тобто виглядає, що коли б тебе запитали це запитання, ти би сказав, да, я поміняю. А коли ми реально
питаємо, і ти реально плаваєш, і хтось тобі стає на твоє місце і каже, чи ти би не міг поміняти, то тільки 40% погоджуються. Тобто, розумієте, коли є стимул, реальний стимул, люди поводяться по-інакшому, ніж коли цього стимулу немає, якби в такому гіпотетичному сценарії. Тому дуже важливо мати стимули, фінансові чи принаймні реальні стимули. Ну і четверте – це відсутність обману, тобто важливо, щоб люди, які приймають участь в нашому експерименті, щоб вони розуміли, що немає якогось, скажімо, обману, що їх маніпулюють. Це, до речі, проблема, як правило, в психологічних експериментах, лабораторіях, тому що коли в нас, наприклад, принаймні в Сполучених Штатах Америки, коли ти приходиш в лабораторію від департаменту психології, ти знаєш, що тебе там намахають. Тобто тобі будуть говорити одне, а будуть вивчати зовсім інше. І, на жаль, така репутація, вона приводить до того, що це змінює людей, поведінку людей, ну, таким, якби, воно іскажає або, ну, принаймні, вибірку і фінальні результати. Тому це, якби, такі принципи, на яких ми намагаємося будувати наші експерименти. Знову ж таки, як провести експеримент, я вже про це вам трошки говорив, ми встановлюємо метод дослідження, про яку говорив Вернон Сміт, чи це протестувати теорію, чи оцінити якусь нову реформу, чи, можливо, дизайн нового ринку. Друге, ми розробляємо дизайн експерименту, розробляємо певні інструкції, за які він буде проходити. Якщо треба програмне забезпечення, там написати якусь програмку для гри там, чи ще щось, то це теж можна зробити. Ми вибираємо, яка буде вибірка, чи це будуть студенти, чи це, можливо, будуть професіонали своєї справи, чи це, можливо, просто будуть люди на вулиці. Проводимо експерименти, в кінці пам'ятаєте, що ми маємо мати реальні стимули. Однак раз в цьому і суть більшості експериментів в економіці, що в нас є реальні фінансові або принаймні стимули, які мають реальний вплив на людське життя. Давайте я зараз з вами проведу умовний експеримент. Окей? Ви будете учасниками. Я вам покажу приблизно, як ми це робимо. Експеримент буде по моделі конкурсу, або якби ми будемо мати зараз такий конкурс, або лотерея, як ви хочете це назвати. Правила наступні. Ми, звичайно, не будемо це робити якби з фінансами, але уявіть собі, що ви граєте цю гру проти мене. Є такий експеримент, є така гра. Ви і ваш опонент, я буду вашим опонентом. А ви зараз сидите вдома, дивитесь на цей екран, і от така гра. У нас зараз на столі 1000 гривень. 1000 гривень на столі, і ми повинні зробити ставки, щоб виграти цю 1000 гривень. Пам'ятайте, що ви граєте проти мене. Більше нікого немає. Тобто тільки ви і я. Двоє людей. І на столі стоїть 1000 гривень. Хто потримає цю 1000 гривень? Переможець буде визначатися через, якби ми називаємо це, таку лотерею. Тобто ви купляєте червоні кульки, там, чи червоні лотерейні білети, а я купляю сині. Звичайно, якщо ви там купили 50 лотерейних білетів, а я купив 50 синіх, то у нас шанси 50 на 50. Так? Тобто, якщо ви купили 100, а я купив 50, то у вас 2 треті шансів, або 66%, що ви виграєте. Там, якщо я взагалі не купив ніякого лотерейного білету, а ви купили там, ну, будь-яку суму, то ви виграєте 100%, тому що тільки ваші кульки будуть заповнені тут, на цьому, в цій лотереї. Але, звичайно, як в будь-якій лотереї, ті квитки, які ви купили, вони пропадають. Тобто гроші, які ви витратили на лотерейні білети, вам не віддадуть. Ці лотерейні квитки, вони по собі нічого не варті. Тобто, якщо ви витратили там 500 гривень, то ці 500 гривень пропали. Але ви, звичайно, маєте шанс виграти 1000 гривень. Так от, якщо один лотерейний квиток коштує 1 гривню, і ви знаєте, що ви конкуруєте зі мною за 1000 гривень. 1000 гривень, яка стоїть, це хтось нам дав, якийсь грант, чи це просто якийсь приз, 1000 гривень накануні стоїть зараз на столі.
ви повинні вирішити, яку суму інвестувати, щоб виграти цю 1000 гривень. І я. Переможець визначається через лотерею. Все, що ви інвестуєте, воно пропадає. Але, звичайно, ви маєте можливість виграти 1000 гривень. Питання до вас, яку суму ви би поставили проти мене? Ви не знаєте, що я зроблю. Я не знаю, що ви зробите. І от питання якраз, яку би ви суму інвестували для того, щоб виграти цю 1000 гривень? Зробіть це рішення, не пишіться в чат, не пишіться нікуди, напишіться самі для себе. От яку би суму ви поставили, і скажімо, от я, наприклад, яку би я суму поставив, от я зараз її теж напишу. Хоча насправді ми би мали реальні гроші, які би, знову ж таки, це був реальний експеримент, скільки ми це зробили. От. Напишіть це і зробіть такий pre-commitment. Якби я би десь інвестував десь таку суму. Окей. От в мене є сума. Ви теж, сподіваюся, написали певну суму. І тепер уявіть собі, якби в нас була можливість, ми зараз оці лотерейні білети кидаємо все в одну таку, такий ящичок, його покалатали і витягнули. І якщо ви виграли, то ваш білет виграв, то ви получаєте 1000 гривень, якщо мій, то я получаю. Питання получається зараз, звичайно, яка правильна, яке було саме оптимальна інвестиція? Скільки треба було інвестувати для того, щоб максимізувати вашу поточну корисність, або якби максимізувати не просто ваші шанси виграти, тому що ви можете інвестувати в там 100 тисяч гривень, і ви точно тоді виграєте, але ви втратили 100 тисяч гривень, а виграли 1000. Тобто це нелогічно. Тому, звичайно, тут питання, скільки найбільш оптимально варто було якби інвестувати. Якщо ми беремо, скажімо, по теорії, взяти теорію ігор і розрахувати цю модель, я не буду вдаватися в деталі, як це робиться, але ми можемо взагалі цю гру розв'язати для багатьох гравців, показати, як це відбувається, і яка має бути теоретичний аналіз, якби рівновага, це якби точка рівноваги Джона Неша. Так от, якщо б ми були ідеально раціональними гравцями, ви і я, то сума, яку ви повинні інвестувати, повинна бути 250. 250 гривень, не більше, не менше. Саме оптимально, що ви повинні були інвестувати, якщо я повністю раціональний гравець і ви це знаєте, і я знаю, що ви повністю раціональний гравець і ви це знаєте, ви повинні були б десь інвестувати 250 гривень і я 250 гривень. І ви можете розрахувати, якщо я інвестую 250 гривень, чи ви можете краще покращити своє становище, інвестуючи більше чи менше, і ви побачите через, знову ж таки, розрахунки, можете собі це зробити чи в Excel, чи як хочете, що ви не покращите свій очікуваний дохід. Тобто найкраще, що ви можете зробити, знаючи, що я інвестую 250, це інвестувати 250. До речі, будь-яка сума, якщо ви написали більше 250 гривень, це є нераціональна втрата коштів. Тобто, по-любому, ви зробили нераціонально, якщо ви інвестували більше 250 гривень. Якщо ви інвестували менше 250 гривень, скажімо, 200-100, то це може бути раціональна відповідь, якщо ваш гравець, з яким ви граєте цю ігру, є не повністю раціональним. Ну, для чого я це взагалі говорю і показую? Я показую взагалі, як ми проводимо експеримент. Ми маємо певну модель. От як цю модель ви дивитеся, є певне передбачення з теорії ігор цієї моделі, я не вдаюся в деталі. І воно ми можемо теж показати графічно, де ця точка рівноваги має бути, чому саме 250 – це є самий оптимальний варіант в даній ігрі. І ми можемо провести експеримент. Оце вже експеримент реальний, який я проводив. Знову ж таки, є передбачення. Оце і теорія ігор говорить, що повинно бути 250. До речі,
цьому експерименті це було 2 долари, тому що приз був 8 доларів. А він взагалі, в даному випадку формула така, що ми маємо поділити приз на 4. Розділити на 4, і це було б, це була б правильна відповідь. А так ось, в даному випадку виходить, що передбачення отаке, що буде десь така інвестиція, але коли ми дивимося на реальні інвестиції людей, що ми бачимо, це те, що люди, як правило, інвестують, як ви бачите, від нуля до 10, і, як правило, більшість інвестицій понад те, що якби є оптимально. Тобто, получається, що люди більш конкурентні, вони витрачають більше фінансів, більше коштів, ніж раціональний рівень. Окей? Чому так відбувається? Тобто, ми дивіться, ми зробили причинність, ми зробили якби такі, ми знаємо, що є причинно-наслідковий зв'язок, тому що ми провели експеримент. І тепер, звичайно, питання механізмів, через які механізми відбувається оце інвестування. Чому люди більше інвестують, скажімо, ніж та теоретична модель? Я не буду вдаватися в деталі, бо немає часу, але є багато механізмів, через які саме відбувається оцей причинно-наслідковий вплив нашої конкурентної неспроможності, але нашого бажання до конкуренції на нашу поведінку от в таких конкурсах. Тому, знову ж таки, це я розповів взагалі, як ми можемо провести експеримент, як експерименти, можна його змоделювати і після того його протестувати. Останнє, про що я хотів би зараз поговорити, це про ті тенденції, які ми маємо сьогодні саме в проведенні експериментів, в експериментальній науці. Які взагалі експерименти проводять економісти? От саме такі популярні, це я би сказав, ми вивчаємо аукціони, аукціони навіть такі, як там eBay, Amazon, і так далі. Ці аукціони ми, звичайно, часто вивчаємо, і перед тим, ніж навіть як там той самий Google проводить аукціони, чи ще якісь компанії, вони, як правило, проводять експерименти. До речі, десь півроку назад якраз до нас приїжджав Hal Varian, він є головний економіст Google, який придумав аукціон Google, якби був один з основоположників. Я якраз мав з ним якби вечерю, ми обговорювали взагалі, як вони створювали ці аукціони в Google, і дуже цікава взагалі історія, як це все відбувалося, і як відбувалося тестування цих аукціонів. Друге, це ринки, звичайно, ми, економісти, любимо досліджувати ринки, монополію, олігополію, конкуренцію. Третя, це якби теорія ігор, дуже багато експериментів проводяться саме по теорії ігор. Я, до речі, викладаю якраз предмет теорії ігор в своєму університеті, окрім поведінкової економіки. І теорія ігор в мене, якби, це математична така частина моїх досліджень, а поведінкова економіка і експерименти – це вже більше така емпірична частина моїх досліджень. Ми вивчаємо кооперацію, ми вивчаємо конкурси, ми вивчаємо ризики, ми вивчаємо довіру. Теж один з таких дуже потужних напрямків економічних досліджень експериментальних, це є в рамках або якби в напрямку довіри. Тобто, наскільки довіра серед населення впливає на економічний розвиток тої чи іншої країни. До речі, є дуже цікаві дослідження і причинно-наслідкові зв'язки, де рівень довіри має причинно-наслідковий позитивний вплив на ВВП країни. Тобто, чим більший рівень довіри в країні, як результат буде вищий валовий внутрішній продукт в цій країні. Рівень довіри як до влади, рівень довіри як до один одного і до інших інституцій, таких, наприклад, як церква і так далі. Тобто, чим вищий рівень довіри є в країні, до речі, в Україні це один з таких, одна з проблем, це є дуже низький рівень довіри в державі до влади, до один одного і так далі. І як результат, недовіра веде до того, що важко робити бізнес, тому що ти не знаєш, чи тебе кинуть, чи не кинуть, і так далі. І тому загалом це є одна з таких якби
з них один з напрямків, в якому проводяться експерименти. А доброчинство, от я якраз в цьому плані теж проводжу дуже багато експериментів. Щодо своїх експериментів, якщо вас цікавить, чим я займаюся, наприклад, от я результати моїх експериментів дали відповіді на такі запитання, чому люди так агресивно конкурують та сперечаються. От це той експеримент, про який ми з вами якби його провели вживу, про 1000 гривень, чому люди ставлять більше, ніж 250 гривень. Це, як правило, тому що тобто люди дбають за свій статус, вони люблять вигравати, є певна імпульсивність і так далі. Тобто є фактори, механізми, через які це відбувається. Я вивчаю питання, як вирішувати конфлікти, як використовувати конкурси на робочих місцях, тобто як ми можемо використовувати різні механізми для того, щоб підвищити продуктивність праці людей, як заохочувати донорів, щоб вони давали більше грошей. Ми проводили як польові, так і лабораторні експерименти в даному випадку. Наприклад, теж такі експерименти мав, або декілька експериментів, як статус впливає на споживання товарів. Тобто ми, як правило, думаємо, що товари, які ми купуємо, це, як правило, для споживання, для внутрішнього задоволення, для нашої корисності. Але є певна така, як би сказати, певний вибірка товарів, які ми купуємо заради статусу. Є такий цікавий приклад, я не знаю, чи ви чули цей вираз Ігоря Лиля, українського історика, який каже, що українці – це єдина, напевно, нація в світі, яка останньою моделлю телефону iPhone там світить собі дорогу до туалету на вулиці. Тобто, знаєте, статус – це важливо. Там, що туалету немає, ну це таке. Але головне, щоб в нас була остання модель телефону і щоб всі це бачили. Там, чи в нас, дивіться, яка в нас машина, яка в нас хата. Тобто є такі товари, які статусні товари. От я досліджую теж, як статус взагалі впливає на наше споживання. А як підняти довіру, теж сітка експериментів, які ми досліджуємо. До речі, один експеримент, великий польовий експеримент, ми мали вже зараз проводити в Україні, якби не коронавірус, якраз про підняття довіри в населення один до одного. На жаль, не можу давати вам всі деталі того експерименту, тому що він ще не проведений, а він буде проводитися в 6 містах України і досить таки має бути масштабний, тому не хочу, щоб, якщо це доповідь, вона попаде в онлайн, щоб просто люди знали, що такий експеримент буде проводитися, тому більше вам не можу сказати, ніж це, але загалом будемо проводити ці експерименти. Останній мій слайд – це про майбутнє економічних досліджень загалом, і в тому числі експериментальних. Звичайно, майбутнє економічних досліджень, воно стоїть за польовими соціальними експериментами. Тобто треба розглядати взагалі весь світ як велику лабораторію. От коли ми думаємо про світ, ми думаємо про людей, які на вулиці, фірми, які працюють, які мотивують своїх робітників, будівельні фірми, які будують будинки. От уявіть і думайте, що це є велика лабораторія. І, звичайно, ми можемо використовувати цю лабораторію, працюючи з цими фірмами, працюючи з урядом. От зараз я, наприклад, хочу, якби зараз я хочу або проводжу експерименти. Ми працюємо з головним прокурором нашого штату по запобіганню проблеми наркозалежності. Ми будемо проводити експерименти по школах для того, щоб допомогти підліткам якби боротися з цією залежністю, і ми будемо використовувати якраз певні елементи з поведінкової економіки для того, щоб запобігти цій біді. Теж я проводжу зараз, планую сітку експериментів з певними компаніями, де ми знову ж таки будемо мотивувати робітників для того, щоб змінювати їхню поведінку. А в нас є наша Клівлендська лікарня, яка є одна з найбільших в світі. Ми проводимо десь 200 тисяч операцій в рік. І ми будемо працювати з хірургами для того, щоб хірурги виконували певні постанови лікарні, які вони, як правило, ігнорують, бо тому що, ну, хто хоче там перевіряти всі там такі, знаєте, деталі, але насправді ці деталі можуть привести до того, що
знаєте, там зашили людину, а всередині залишилися там ножниці чи ще щось. І бувають такі казуси, що трапляються, на жаль, і в хірургії. І ми будемо певні стимули створювати для хірургів, щоб вони були більш обережними в даному випадку. Тому дуже така велика, ніби є в нас масштабна праця, і коли ми дивимося на цілий світ, як велику таку лабораторію. Звичайно, зараз я вставив це, до речі, досить недавно, онлайн-експерименти стають нормою, тому що через коронавірус, через ці всі проблеми, до речі, теж я сконтактував з декількома з науковцями саме з України, які проводять, і де ми будемо проводити, як би то сказати, експерименти, онлайн-експерименти в цей період пандемії. От ми якраз зараз готуємо, і ми маємо ці експерименти скоро проводити, вони будуть на онлайн-платформі, це можна робити теж через різні додатки, от я там написав O3, M-Turk і так далі. Дуже цікава є напрямок експериментів, це є, як би то сказати, польові експерименти, перепрошую, біологічні експерименти, або, перепрошую, можливо, неправильно я говорю, якби експерименти, де ми вивчаємо біологічні елементи особливості людей і пов'язуємо ці біологічні елементи з поведінкою людей. Тобто ми можемо брати їхню кров, ми можемо вивчати там рівень певних антитіл чи там ДНК структуру і так далі, і дивитися, як це впливає на рішення, певні економічні рішення, чи є кореляція до відносно прийняття ризиків, відносно там довіри і так далі. Тож дуже цікавий є напрямок нейроекономіка, як ви бачите, це ось цей такий знімок, це жартівливий знімок, але ідея яка, що ми ставимо, люди йдуть в МРТ, людина знаходиться в МРТ, магнітно-ядерному резонансі, її розум сканується в той час, як вона приймає рішення, там, скажімо, на якомусь пристрої, там, чи купити, чи продати, скільки інвестувати в лотерею, який ризик зробити і так далі. І в той час сканується людський мозок і дивиться, яка частина мозку задіюється тощо. Тобто, уявіть собі, в майбутньому я це наперед забігаючи, якщо би був такий міні-МРТ у вас, якби ви подивилися на людський розум, і ви ведете переговори з людиною, ви можете просканувати, і вже по реакції мозку людини ви вже можете сказати приблизно, яке буде її рішення. Тобто ви можете побачити, чи людина вам обманює, чи говорить правду, чи людина там думає, радіє з тої пропозиції, яку ви їй дали, чи насправді вона не хоче відповідати на цю пропозицію. Ну, тобто, це, звичайно, вже далеке майбутнє, але принаймні експерименти сьогодні в цьому такому напрямку нейроекономіки проводяться. Ну, і, звичайно, я таку поставив картинку з матриці, у нас зараз дуже багато даних, і якраз аналіз великих даних – це дуже важливо, якщо ви розумієте, зараз великі компанії, такі як Google, Facebook, Yahoo, вони постійно проводять онлайн-експерименти. І якщо ви знаєте, як правильно робити аналіз цих величезних, мега-мега мільярдних даних, то це є великий плюс. На жаль, навіть ми, економісти, з нашою економетрикою не до кінця знаємо, як саме проводити аналіз таких мега-величезних даних. Тому що ти не можеш аналізувати всі дані. Тобі треба писати такі міні-програмки, якби скроли, роботи, або штучний інтелект, який буде частково вибирати такі частинки даних і їх аналізувати, вчитися на тому і потім переаналізовувати знову. Тому що ти не можеш реально взяти там регресію, зробити на 2 мільярди рішень. Тобто це, на жаль, на сьогоднішній день це неможливо, тому дуже важливо взагалі вміти це робити, і якщо... Це, думаю, що за цим якраз буде майбутнє. Ну, десь такі в мене погляди, такі ідеї, такі думки щодо цього запитання. Дякую вам за увагу. Якщо у вас, можливо, є якісь запитання, чи, можливо, ще будуть роздуми, ви можете зі мною сконтактувати там через соціальні мережі, чи, можливо,
через мій веб-сайт, якщо взагалі підете на Google, напишете англійськими буквами Роман Шеремета, ви зразу знайдете всі посилання. Будь ласка, буду радий познайомитися, тримати контакт. Так, дякую вам за увагу. Якщо зараз, може, перейдемо до питань-відповідей, не знаю, який зараз буде формат. Так, звісно, ми, шановні сподеї, передусім, можливо, надамо вам право надати запитання, тому що викладачі, звісно, зараз можуть взяти в цьому активно, так, активну участь. Пане Романе, а скажіть, будь ласка, які ви вважаєте, вартувало б в Україні провести експеримент перед усім? Ну, окрім підвищення довіри, я абсолютно з вами погоджуюся, що це буде, мабуть, фантастичний експеримент. Ми будемо дуже раді подивитися його результати. Це чудово. Так, який експеримент ви порадили провести в Україні? Я скажу, що оскільки в Україні, як правило, експерименти, знову ж таки, це досить нова частина досліджень, я би взагалі почав з того, що взагалі вивчити, якби такі сказати, як би це правильно сказати, поведінковий портрет українця. От я би хотів його знати, я, на жаль, його до кінця не знаю. Тобто, наприклад, яка середньостатистична довіра через якраз виявлене через там ігру довіри там чи через певні кооперації, тобто який рівень ризику готовий середньостатистичний українець приймати, які є, тобто базові такі експерименти, які проводилися вже давним-давно в цілому світі, і їх варто просто знати, як, наприклад, українці там відрізняються, чи вони подібні до, скажімо, там інших людей в світі. Тому, знову ж таки, починати з базових експериментів, вивчати, вважаю важливо дуже проводити експерименти, щоб вони були практичні в плані реформ. Тобто, якщо є якась реформа, наприклад, цікава, під ню якби придумати або принаймні змоделювати його як експериментальну ігру і такого чину проводити ці експерименти. Тому тут, як би сказати, відкрите поле, бо реально дуже мало або взагалі немає цього в українській економічній науці. Так, погоджуся з вами. А скажіть, а ми вам могли б бути в допомозі проведення, допомогти в проведенні ваших експериментів як університет? Ні, ну звичайно, тобто Питання в цьому немає. Нема, що ми можемо там співпрацювати чи щось, але я скажу так, що саме важливо, тобто це от я в даному експерименті, який ми будемо проводити в Україні, я працюю з Харківським національним університетом Крязіна, тому що там є люди, які просто вже давно, ну не давно, але вже цікавляться цим саме напрямком, вони вміють проводити експерименти, вони знають, як працює, в них є певний... Ми просто знайшли спільну мову, спільний інтерес саме в проведенні такого типу експериментів. Тобто треба, щоб була ідея і ініціатива від, тобто саме з боку тої чи іншої людини, того чи іншого професора, ну і десь шукати спільну мову, спільні думки. Бо так з нуля починати це ну складно. Людина повинна, знову ж таки, мати певну якусь якийсь базис для того, щоб це робити, хоч якийсь досвід. Тому знову ж таки, можна думати, можна працювати, але хотілося, щоб знати, що люди вже мають якісь напрацювання і якісь бачення, і якісь гіпотези, якісь теорії і. Ну, такі десь в мене ідеї. Добре, дякую. Шановні сподеї, шановні викладачі, є ваше запитання. Я хочу наш проректор, професор Шевчук Дмитро Михайлович, слово. Так, якщо дозволите, то, ну, пане Романе, я, власне, від імені ректорату хочу подякувати, що ви погодилися і прочитали настільки цікаву лекцію.
захопленням послухав. Також вітання вам від нашого ректора Ігоря Демидовича Пасічника. Він просив передати, що ми запрошуємо вас якось відвідати наш університет. І, можливо, ну, от Людмила Васильівна, вона запрошувала, скажімо, долучити нас до ваших досліджень, але ми також запрошуємо приїхати і, можливо, цілий курс навіть прочитати для наших студентів. Але я маю ще і запитання, щоб не обмежуватися лише певними привітаннями. Ну, от мене, я на початку, коли почав слухати, от почав задумуватися про ті кореляції, які ви говорили. І, наприклад, ну, зрозуміло, скажімо, цей приклад про протестантські країни і розвиток економіки, він так кружляє, починаючи від Макса Вебера, протестантської етики і духу капіталізму. От, крім того всього, Роналд Інглхарт теж постійно в своїх дослідженнях цінностей це демонструє. Але чому, от мене спало просто на думку, чому, на ваш погляд, ця кореляція озеро і морозиво? Можливо, просто треба брати якийсь абсолютно інший фактор, який спричинив як саму реформацію, так і розвиток капіталізму. Це перше питання. Так, друге питання, чи є якісь дослідження економістів про те, як впливають моральні системи, які, можливо, є домінантними в суспільствах? Угу. В політичній філософії є досить багато досліджень, які показують, як вони впливають на розвиток політики і суспільства. А от щодо економіки, то теж, можливо, ми могли б щось порадити. Так, відповідь відносно реформації – це дійсно правильне запитання, тобто, щоб не було озера Морозова. Дивіться, коли проводяться дослідження саме в питанні реформації, тобто ми можемо ствердно говорити, що ця подія реформація, ми зводимо її до 1517 року, до конкретної дати, коли Мартін Лютер прибив оці тезиси у Віттенберзі, що саме вона має причинний вплив, позитивний причинний вплив на розвиток економіки Західної Європи. Тобто ми можемо, це ми знаємо, що є причинність. Тобто тут ми не будемо, не можна сперечатися, бо реально можна доказати саме через інструментальні зміни, методи розриву і прослідковуючи, що саме з того періоду відбулася зміна. А от наступне ви питаєте там, от якраз капіталізм, бо воно все ж йшло в руку в руку, свобода слова, там зміна інституцій політичних, тому що в протестантських країнах відбулася зміна якраз від монархії, як правило, до більш демократичного суспільства, особливо там, скажімо, в Голландії, в деяких інших країнах. Так от, це вже питання, воно дійсно це питання механізмів. Тобто, чому протестантська реформація мала такий вплив? Якраз частково через ці механізми, і один з них це от якраз оця ідея духу підприємництва. Це якраз Макса Вебера теза, що все ж таки дух капіталізму, що протестанти якимось чином, оця реформація, вона вивільнила оце бажання людей бути, займатися підприємницькою діяльністю. І, до речі, навіть сьогодні, коли ви подивитесь, візьме, наприклад, в Німеччині, подивитися на католиків і протестантів, то серед протестантів буде десь приблизно на 5% більше підприємців, ніж католиків. Тобто, якщо порівнювати ту саму країну, просто дві різні деномінації. Тому дуже така цікава є дійсно капіталізм, цей дух капіталізму, він просвідковувався в протестантській реформації, і це один з механізмів, через який відбувся цей вплив. Тому ніби це якби вже третя частина. Відносно моральних факторів, звичайно, мораль впливає дуже важливу роль на поведінку економічних суб'єктів, і цьому є дуже класні експерименти, відповідні, які проводяться. Бо є якби експерименти, коли навіть маніпулюється мораль, коли людям, наприклад, ти показуєш людині, як хтось обманює, і відповідно це вже стає нормою, і таким чином, коли ти приймаєш певні економічні рішення, в яких ти можеш теж обманювати, там платити чи не платити податок, ти маєш більшу ймовірність того, що ти будеш
обманювати, тому що ти побачив, що це вже стало нормою. Наприклад, якщо ти маєш навіть якісь певні релігійні переконання, це теж впливає на твою економічну поведінку. Якщо в тебе є, наприклад, більш така, якби, ну, твоя, от, знову ж таки, залежно по яких моральних показниках, якщо, наприклад, це мораль відносно, скажімо, ну, твої переконання відносно того, як суспільство повинно функціонувати. Тобто, наскільки ти важливо ставиш роль або вагу на інших людей. От я, наприклад, морально, я дуже люблю інших людей, чи я не люблю інших людей. Тобто, чи ти такий нарцисист там, чи ще хтось. І однакраз оці психологічний такий портрет, він, звичайно, впливає на цілу низку економічних рішень. Там рівень довіри, на то, наскільки ти будеш частину ділитися своїм прибутком, коли там якісь, наприклад, є спільне виробництво, і ти можеш частину прибутку собі забирати, частину віддавати робітникам, то скільки ти собі будеш заробляти, забирати і давати робітникам, буде безпосередньо залежати від твого морального портрету. Тому, да, такі дослідження проводяться, і вони дійсно є десь на поєднанні там філософії, психології і економіки. Це цікаві, це дійсно цікаві дослідження. Дякую. Дякую, шановні колеги. Можливо, ще у кого є, запитання? Пане Романе, я вам теж щиро дякую за те, що дійсно, незважаючи на вашу зайнятість, ви відгукнулися на наше прохання. Дійсно, ми побачили, лекція нам показала, що економіка – це є про поведінку людей, а не робота з цифрами, і ваша лекція це нам продемонструвала. Ну, цифри – це є, тобто від людей ми отримуємо цифри і вже аналізуємо цифри. Так, так, так. Скажіть, будь ласка, до мене таке запитання ще. Наша домовленість про вебінар для викладачів залишається в силі? Так, ми зможемо поговорити про якби питання якраз оцих причинно-наслідкових методів дослідження. Я думаю, що ми про це зможемо поговорити. Якщо можна трошки пізніше, тобто, можливо, за тиждень, за два, бо я ще зараз, в мене трошки графік забитий на ці наступні декілька тижнів. Добре, дякую. Тоді я вам напишу. Ще раз вам щиро дякую. Ви дуже вражені. Дякую. Навзаєм, і вам дуже дякую. Так, добре, дякую. Щасливо, до зустрічі. До зустрічі, до побачення.